Багато українців турбуються про долю їхніх близьких, рідних або просто співвітчизників, які зараз через пандемію коронавірусу застрягли в найрізноманітніших куточках світу. І дійсно для надання допомоги і сприяння цим громадянам, які опинилися в скрутному становищі, я запустив програму «Захист». Дав доручення усім посольствам і консульствам України за кордоном захищати, підтримувати і допомагати нашим громадянам. На сайті МЗС детально описано, що саме можуть робити для наших громадян посольства та консульства, але наведу простий приклад. В Хорватії, наприклад, посольству вдалося забезпечити місцем проживання громадян, які застрягли в цій країні. В інших країнах ми вирішуємо питання документів дозвільних, щоб наших громадян не штрафували за те, що вони прострочили термін перебування за кордоном. І я запевняю кожного, що програма «Захист» діятиме рівно стільки, скільки такої допомоги і підтримки потребуватимуть українські громадяни. Зараз в системі «Наш друг» зареєстровано близько 12 тисяч людей, які виявили бажання повернутися до України, потребують нашого сприяння в цьому. Я неодноразово наголошував, що ми налаштовані максимально допомагати нашим співвітчизникам.